куди, як не до міста світлофорів, податися юним регулювальникам. До Бориспіля прибули 12 команд з усієї Київщини. 13 травня на стадіоні «Колос» відбувся другий обласний етап конкурсу «Юні інспектори дорожнього руху». Це захід потрібний, і дякуючи освітянам, мерові міста, ми дуже вдячні, що спільними зусиллями ми попрацювали і показали, що ми працюємо, держава працює, живе, і діти – наше майбутнє. Ми боремося за те, щоб вони були найкращими в світі. Учасники віком від 9 до 16 років змагалися у різних конкурсах. Це велоестафета, конкурс регулювальників, агіт-бригад, надання першої медичної допомоги і теоретичні знання правил дорожнього руху. Поки діти боролися, дорослі зібралися за круглим столом, щоб обговорити актуальні проблеми. Проблеми, які існують у нашому місті, це найбільша така проблема – це вулиця Київський шлях. От, і до тих пір, поки ми її не розвантажимо, то проблеми будуть дуже величезні. Звичайно, щоб якби розвантажити цю вулицю Київський шлях, я знаю, що проєктні роботи ведуться, що стосується депутатів Бориспільської міської ради, то ми всі рішення відповідні прийняли по об'їзній дорозі. Питання тепер, якби за державою, я розумію, що казна пуста, щоб робити цю об'їзну дорогу від Бориспільського, від Броварського району, яка зроблена, і дійшли до Бориспільського району. От об'їзну дорогу. Об'їзні дороги значно полегшили б життя Борисполя, погодився голова транспортної комісії, депутат міської ради Володимир Пилипчук. А зараз ранком із 8 годин і навіть із 7:30, якщо ти Бориспіль не приїхав, значить до 9, до 15 минут 10 місто Бориспіль задихається. Задихається. У нас місто світлофорів, у нас багато світлофорів. І ми хочемо при в'їзді в Бориспіль з правої сторони зробити до села, до мікро, ну це село перше Глибоке. Це, щоб виход прямо був на Глибоке. А ось директор АТАС Бориспіль Сергій Пасько впевнений, що розвантажити Київський шлях можна буде, якщо зменшити кількість світлофорів. Але тоді під загрозою опиниться безпека пішоходів. Тобто, якщо це питання рішати, ну, не одна із почек – це підземний переход. Якщо там одне зробити, друге не зробити, так не виходить. Треба робити його все в комплексі. Підземний, так. Оце ще одне питання, щоб оце у нас працівники дані, оце утром. Коли діти йдуть в школу, в самих нагружених оцих, як ви там, де пробки наші і діти переходять до школи, хоча б там, щоб іноді були працівники ДАІ. Це дуже стимулює водіїв. Звичайно, наш бренд – це місто світлофорів. Але я завжди кажу, як би там нас не згадували ті, хто проїжджає через місто Бориспіль, хто за кермом сидить. Але це наша безпека, це наша безпека нашого міста, тому нічого страшного. Хто знає, вибирає маршрут через Бориспіль, то він знає, на що він іде. Також Людмила Васильівна розповіла, що місту необхідні велосипедні доріжки, адже кількість бориспільців на двох колесах з кожним роком зростає. Міський голова розповів, що мріє збудувати в Борисполі так зване автомобільне містечко, де кожен учень зможе на практиці вивчати правила дорожнього руху. За круглим столом говорили і про необхідність проведення роз'яснювальних лекцій серед учнів з метою профілактики дорожньо-транспортних пригод. Вчитель би скільки не навчав, скільки не розказував, а вивчення правил дорожнього руху – це є система в закладах освіти, починаючи від першокласника і до одинадцятикласника. Звичайно, коли приходить людина в погонах, то ця інформація, вона сприймається зовсім по-іншому, зовсім по-іншому. Присутні одноголосно відзначили, що такі змагання потрібно проводити частіше, адже це підвищує обізнаність молоді та впливає на їхню поведінку на дорогах, а також дає можливість деяким учням визначитися з майбутньою професією. Звичайно, що на таких заходах ми звертаємо увагу на дітей, які, скажімо, являються кращими регулювальниками, кращими знавцями правил дорожнього руху. Звертаємо на них увагу і рекомендуємо їм поступати в навчальні заклади системи МВС, тому що розумні діти – це потім розумні працівники, батьки і таке інше. Лія Бурлака, Максим Хлопотов. Новини. Телеканал «Бориспіль».